Хмельниччина – лідер у рейтингу областей щодо формування ОТГ. Таку інформацію станом на 10 листопада оприлюднив Мінрегіон. Аби почути, які реальні справи стоять за цифрами, а маю на увазі справи громад, ми одразу ж запросили у студію директора Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергія Яцьковського. Здравствуйте. Доброго дня. Вітаю вас, шановні глядачі, і також тих, хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». Ми працюємо із Оксаною Фіновською для вас наживо, так що долучайтеся до розмови. Отож, пане Сергію, із стабільно другого місця впродовж останніх півроку, навіть трошки більше, на перше місце перемістилась наша область. Мінрегіон, такий регіон складає щомісяця. Прошу режисера вивести на екран, а вас, пане Сергію, прокоментувати ці параметри, за якими от Хмельниччина стала лідером. Так, насправді, я хотів би сказати, ви зараз бачите, я сподіваюся, що добре видно, що це мова йде не про один показник, а їх є декілька. Єдине, що хочу сказати до уваги, що от в цій колонці не враховується, воно відображається в рейтингу, але не впливає на загальний результат, рейтинг кількості створених громад. Тому що цей показник, саме кількість, він є суб'єктивним. Ну, ви ж розумієте, що Чернівецька область, де 900 тисяч населення, і, скажімо, Львівська, де 2,5 мільйона, вона буде мати різну кількість громад, і чернівці ніколи не доженуть Львів. Да? Це, можливо, було тільки перший рік реформи, коли всі мали на старті однакові умови. Зараз цей показник, він до відома, але він не враховується. Щодо решти показників, як було видно, це показники, які мають об'єктивний характер. Тобто це відсоток площі, який займає ОТГ. Да? На Хмельниччині це 57%. Там видно лише місце, яке займає область. Оці цифри вони відображають місце. І, відповідно, середня кількість по місцях дала нам можливість зайняти перше. А взагалі це 57%, щоб ви розуміли. А взагалі, насправді, хочу сказати, що якщо додати ще міста обласного значення, в яких, як ми з вами знаємо, проживає 25% населення Хмельницької області, то залишається лише 23% населення області, які ще не проживають в громадах. Тобто, якщо перерахувати в іншу сторону, 77% мешканців Хмельниччини на сьогоднішній день проживають або в містах обласного значення, або в об'єднаних громадах. Мова йде про відсоток покриття площі, тобто в нас на Хмельниччині це так само 57%, ну, ці цифри однакові. І про кількість рад базового рівня, що таке рада базового рівня, це сільська, селищна, міська, тобто ті, які були на самому початку, які об'єдналися і створили об'єднані територіальні громади. От саме за такими показниками, які насправді для кожної області є, це відсоток від сотні. І саме за такими показниками Хмельниччина завдяки зусиллям всіх, я хотів би одразу сказати, що це не є рейтинг, скажімо, там, роботи когось одного, це насправді сукупний рейтинг роботи всіх, обласної ради, обласної державної адміністрації, центру розвитку місцевого самоврядування, сільських голів. Тобто це, до цього рейтингу докладалися всі, кожен намагався внести свою частину. І слава Богу, що Хмельниччина на сьогоднішній день має перше місце. А, будь ласка, поясніть ще отакий от момент, бо ж останні вибори, ну, перші вибори до ОТГ на Хмельниччині були в квітні, от наступні будуть у грудні. Начебто не мали змінюватися ні території, ні кількість населення, а рейтинг все ж таки змінився, підвищився. Це як? Так, я поясню ще зараз. Нагадаю усім глядачам, що існує така форма, карта, яка називається «Перспективний план спроможних громад». Це план, який розробляється обласною державною адміністрацією, схвалюється обласною радою і затверджується урядом, розпорядженням уряду. Тільки після розпорядження уряду він стає документом. І це така собі карта, на якій чітко видно, які об'єднані громади, в якому форматі можуть бути сформовані взагалі на Хмельницькій області. Чому це робиться? Тому що в бюджетному кодексі, це основний бюджетний документ, чітко зазначено, що от ці громади, які створені за цим планом, отримують право на прямі міжбюджетні відносини. Тобто отримують право отримувати кошти з державного бюджету напряму, стають об'єднаними громадами. І, відповідно, існує два формати об'єднання. Перше, це коли створюється нова об'єднана громада. Тобто є центр, є території, які об'єднались. Або, якщо така громада створилася, от, наприклад, Красилівська, так, громада, вона створилася,
і потенційний адміністративний центр місто Красилів, це відповідає перспективному плану, затвердженому урядом, і до нього приєдналася певна кількість сільських рад, але не всі, які передбачені планом. І решта на протязі любого періоду часу, до так мовити примусового об'єднання, мають право прийняти рішення про приєднання до Красилівської міської ради. Єдина відмінність, чому, як ви кажете, немає виборів, поясню. Тому що вибори до міських рад відбувались на партійній основі, а не мажоритарка, так, так звана. Так, так. І відповідно, оскільки партійні списки, провести партійні списки в окремій сільській раді не є можливим. І відповідно там відбувається приєднання без проведення самих виборів. Тобто вибора депутата там немає, бо це тоді треба, щоб всі партії подавались раді одного депутата. Це величезні кошти, а результату може бути ніякого. І фактично там як відбувається процес приєднання без проведення виборів. Тому міняється рейтинг. А на Хмельниччині в нас за останній час відбулись такі приєднання. До Волочиської міської ради, до Полонської міської ради, до Славутської міської ради. Зараз дуже активно відбуваються процеси приєднання Чернілівської сільської ради до Красилівської міської ради. І саме це впливає на цей рейтинг, так що це змінює площу, кількість населення. От ви прямо підвели до того сюжету, який ми готували. Чернілівська сільська рада може увійти до складу Красилівської міської об'єднаної територіальної громади, як ви вже сказали. Відповідні рішення ухвалили вже на сесіях і міської, і сільської рад. Подробиці в моєї колеги Світлани Поробок. Давайте подивимось. Чернилівська сільська рада Красилівського району – це 6 населених пунктів, в яких живуть 1617 людей. Сільський голова Наталія Українець каже, запрошення Красилівської тергромади приєднатися вона і депутати сільської ради сприйняли як шанс покращити життя в селах. Бачимо розвиток Красилівської об'єднаної територіальної громади в кращу сторону, розвивається інфраструктура населених пунктів, в зв'язку з тим і було прийнято рішення про об'єднання. За словами сільського голови, не всі жителі 6 сіл одразу погодилися на приєднання сільської громади до Красилівської ОТГ. Переваги перебування в тергромаді, каже Наталія Українець, довелося пояснювати. І 7 листопада на сесії сільської ради депутати вирішили, Чернилівська сільська рада приєднується до Красилівської ОТГ. Перед тим, як прийняти рішення про добровільне приєднання Чернилівської сільської ради до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади, кожен із 14 депутатів Чернилівської сільської ради заходив до кожного свого виборця та запитував його думку. А потім усіх жителів громади запросили на громадські слухання. Жителька Чернилівки Катерина Лук'янчук каже, була не проти приєднання, бо в селі багато нерозв'язаних проблем. Я думаю, що будуть нам допомагати, так як ми вже приєдналися, зроблять нам дорогу. В першу чергу освітлення, до школи в нас немає освітлення по вулиці. Ну і багато по вулицях немає, і по селах так само автобуси треба. Красилівський міський голова Ніла Островська каже, проблеми сіл Чернилівської сільради їй відомі. За її словами, одну з проблем – автобусне сполучення – намагатиметься розв'язати якнайшвидше. Ми купуємо комунальні автобуси, які вже їздять і по місту, і по селах громади. Бюджет Чернилівської сільради – 1 600 000 гривень разом із державною субвенцією на освіту і культуру. Бюджет Красилівської ОТГ – понад 100 мільйонів гривень. Та ці села Красилівські ОТГ потрібні, каже міський голова Ніла Островська. Є формула Мінфіну, якою вираховують доходи на одного мешканця громади. І так прорахували, що в Красилові вони зависокі. 2 мільйона 198 тисяч планується вилучити. Саме Чернилівська сільська рада, вона найбільш була готова вже доєднатися до нас. І ми маємо велику надію, що цієї реверсної дотації вже в нас не буде. От Красилівська міська голова Ніла Островська висловила сподівання, що не буде реверсної дотації. От ви як вважаєте, встигнуть вони завершити оцей процес приєднання для того, щоб дійсно не повертати кошти в бюджет? Ну, фахівцями Центру розвитку місцевого самоврядування дається практична допомога для того, щоб ми встигли швидко пройти ці процеси, тому що це треба встигнути, скажімо так, до другого читання закону про державний бюджет. Це дуже важливо. І от якраз приєднання цієї території дійсно насправді дасть можливість суттєво практично скоротити майже до нуля реверсну дотацію. Це означає, що цих 2 мільйони, які вилучаються в державний бюджет, вони залишаться в розпорядженні. Плюс збільшиться інфраструктурна субвенція, адже вона розраховується на площу,
і кількість сільського населення. Тобто Чернілівська сільська рада, вона збільшить розмір цієї субвенції. Тобто це ми можемо говорити, що якщо там півтора, там не два, там трошки менше, півтора мільйона, умовно кажучи, зменшиться реверс, то ще додається, можливо, до півмільйона інфраструктурної субвенції. Це додаткові кошти, які підуть на розвиток території. Я єдине, що хотів би одразу сказати, що насправді дуже багато таких процесів зараз відбувається по міських радах. І в нас є ще не тільки міські ради, в нас є насправді і сільські об'єднані громади, до яких відбувається приєднання, наприклад, Крупецька сільська рада Славутського району. Дві сільських ради прийняли вже рішення і проголосували, тобто це вже готовий, доконаний факт, що Крупецька сільська рада, яка також має реверсну, до речі, дотацію, збільшиться на дві сільських ради. Єдине, що ми чекаємо, я сподіваюся, що на наступному тижні буде схвалене розпорядження уряду про наш перспективний план, кінцевий, 100%, без білих плям, і це відкриє можливість, тому що там ця сільська рада, там мають бути вибори. А вибори можливі в межах плану, тому ми чекаємо цього факту, я сподіваюся, що і це також буде до приєднання. І ми почали говорити про рейтинг, в якому от Хмельниччина посіла перше місце. А от коли б подібний рейтинг, уявімо, був не за відсотками, а от за реалізованими проектами об'єднаних тергромад, чи визначили б от ви серед реалізованих проєктів такі, от які були б варті того, що область могла б бути також в лідерах? Ну, насправді, я хочу сказати, що всі наші громади є унікальними своїми особливостями, тому що в нас нема двох однакових. Вони є, кожна по-своєму і за своїм напрямком розвивається. І ну, нас, наприклад, було найбільше делегацій за, нас за два роки останніх, враховуючи, от, що на цьому тижні приїжджає ще три області, і можна сказати, що з 20 областей, з 24 областей, ну, трьох, 16 областей, представники делегації 16 областей побувають на Хмельниччині, саме вивчаючи питання розвитку нашої освіти. І, ну, мабуть, що це найбільше. По одній темі це буде найбільше. А в цілому хочу сказати, що ну, я насправді пишаюся нашими громадами. Можу говорити сьогодні про кожну, про великі і про маленькі, і про ті, хто заробив найбільше. І про маленькі, ну, я завжди кажу, про маленькі, ну, дуже горді солопківці, які фактично, не дивлячись на свій невеличкий розмір, будуть мати, ну, вийдуть майже на ноль, тобто будуть мати всього-навсього там 600 тисяч дотацій, а то фактично залишається бездотаційні. Дійсно, Красилів за рейтингом в нас сьогодні фінансової спроможності є одним із найкращих в плані абсолютної цифри. І в нас буде не одна вже громада і не дві навіть, десь, тобто біля п'яти, які, ну не біля п'яти, а п'ять фактично, які абсолютно самодостатні, які мають вилучення до державного бюджету. І це дуже добре насправді. Взагалі центр склав такий собі рейтинг дотаційності наших ОТГ. І він суттєво насправді відрізняється. Ми робимо такий системний аналіз і намагаємося допомагати тим громадам, які, умовно кажучи, знаходяться десь ближче до кінця цього аналізу. Але я хочу одразу підкреслити, тому що мене можуть звинувати, от ми створили неспроможну громаду. Є певна особливість безпосередньо самого регіону, суто географічна або ну, технічна. Тобто на території цієї громади, крім сільськогосподарських земель, може не бути нічого. І зрозуміло, що тут включаються інші процеси, інвентаризація землі, ставки податку і все. І це непростий процес. Радий, що всі ми рухаємося, і громади наші рухаються в цьому напрямку. Правда, щиро хочу висловити зараз подяку за підтримку обласній державній адміністрації, обласній раді за системну таку підтримку процесів децентралізації в Хмельницькій області. Бо, мабуть, що і це є тим фактом, що Хмельниччина все ж таки знаходиться в лідерах сьогодні. У моніторингу Мінрегіону побачила розділи, де наша область ну, не на лідерських позиціях. Є такі. Стан укладання договорів міжмуніципального співробітництва. Бачу загальну кількість у нашій області 3, тоді як у Полтавській, наприклад, 88, Вінницькій 55. От що це за інструмент такий міжмуніципальне співробітництво, яким у громадах, от у наших громадах не надто активно користуються? Да. Насправді абсолютно визнаю цей факт і вважаю, що нашим громадам ну, потрібно активніше використовувати. Ми насправді проводили вже в цьому році, мабуть, що 3 тренінги тільки на цю тему. Що це таке? Це існує окремий закон, який так і називається, про міжмуніципальне співробітництво. Тобто про співпрацю між територіями. І цей закон визначає особливості
взаємодії, скажімо, між двома сусідніми громадами. Особливість його в тому, що якщо об'єднується для прийняття якогось спільного рішення, наприклад, спільне сміттєзвалище, або спільно купили грейдер, це все інструменти, або спільний метод кабінет, що в нас насправді є в Дунаєвецькому районі, да? Або вони, тот же Дунаєвецький район має там спільні пожежні, а зараз ще території приймають рішення там про спільну переробку сміття, або ще якісь інші речі. Питання ще одне в тому, що в нас є насправді таких договорів більше, просто з них менша кількість зареєстрована в Мінрегіоні. Чому? Досить часто це невеликий ресурс, коли громади домовляються, що спільно отримують, наприклад, якісь штатні одиниці для виконання певних завдань. Але вони не хочуть реєструвати це його в Міністерстві регіонального розвитку, адже реєстрація вимагає щомісячної звітності. Тобто ви не отримаєте коштів під цей проект з Мінрегіону, але ви будете зобов'язані по ньому звітувати. З іншого боку, я вважаю, що активізація цих процесів, тобто активізація цих взаємодій, у нас зараз виходить так, що наші громади великі порівняно з Вінницькими. Не хочу образити чиїсь області і не хочу називати когось, але багато хто пішов по шляху. Ну от є 2-3 сільських ради, от давайте з них будемо робити громаду. І відповідно, така громада, вона не є фінансово, ресурсно або ще якимось іншим чином, вона не є достатньо потужною. Вона не має можливості самостійно швидко розвиватися. І такі громади змушені укладати між собою такі договори співробітництва, щоб вирішувати спільно якісь проблеми. Тобто, якщо у них оце міжмуніципальне, то у нас всередині громади. У нас всередині громади. І в нас всередині громади таких співробітництв набагато більше. Вінниця, наприклад, не може похвалитися такими великими громадами, як Новоушиця, Полонне, Дунаївці, Волочиськ, тобто реально великими громадами, які відповідають перспективному плану. У нас своя особливість. І ще один показник – розподіл коштів субвенції на соціально-економічний розвиток окремих територій між регіонами. 66 мільйонів розподілили на Хмельниччину, тоді як на сусідню, знову ж таки, Вінницьку – 264. Тут нардепи хмельницькі недопрацьовують, чи якась частина є і самих громад? Тут, мабуть, що всі недопрацьовують, тому що це, буду відверти, це так звана депутатська субвенція. Чому депутатська? Тому що 50% комісії по розподілу цих коштів складається з народних депутатів. І розподіл ресурсу цього здійснюється за пропозиціями народних депутатів. І я вважаю, що десь в якихось ситуаціях треба відкинути якісь політичні заангажованості, тому що це фонд регіонального розвитку і кошти платників податків України. Це державний бюджет України. І він не може бути прив'язаний до якоїсь політичної партії. Це державний бюджет України. Мої і ваші податки, які сплачені. І з цих податків вони направляються на окремий розвиток територій, тому що вважається, що депутати, обрані за мажоритарною системою, краще знають або добре знають, що відбувається в них на округах і мають можливість використовувати ті ресурси, щоб виконувати свої передвиборчі обіцянки. Але хто як звертається, хто як працює з депутатами. Є різні суб'єктивні, об'єктивні чинники. Бачив я і про те, як деякі нардепи розписували по 100 тисяч на об'єкт, що, як на мене, абсолютно неправильно. З іншого боку, є, скажімо, така не зовсім гарна співпраця, різні фактори. Але закликаю всіх використовувати цей ресурс, тому що, ще раз підкреслюю, це державний бюджет України. Це наші з вами податки, їх треба використати. Держава дає можливість, давайте використаємо. В кожного на території є, я впевнений, велика кількість проблем ще не вирішених. І загалом на Хмельниччині створено 45 із 62 запланованих ОТГ, разом із тим в Ізяславському і Старокостянтинівському. Так, і Віньковецькому. І Віньковецькому районі. Це в трьох районах немає ще жодної. Голова Старокостянтинівської районної ради Михайло Яцюк пояснив ситуацію моїм колегам на Українському радіо «Поділля-Центр». Послухаємо. На даний момент саме основний принцип створення територіальних громад – це їх самодостатність. Сьогодні ми не в тому перспективному плані, який по Старокостянтинівському районі, ми люди цього не бачать. Якщо говорити про місто, приєднання до міста Старокостянтинова, можливо, це в перспективному плані і буде, але повірте, що тяжко буде людям мати центральні органи влади в місті Старокостянтинові, в яких зараз своїх проблем дуже багато. На зустріч нам місто ніколи не йшло. Хотілося б, щоб це воно було
цивілізовано процесом виборів, а не просто приєднання, приєдналися і на цьому все. У майбутньому це, да, це план розглядається. Я думаю, що люди на це будуть підготовлені з часом і буде дійсно створена потужна, хороша громада. Я перепрошую, бо одразу оговорилася. Правильно, Михайло Яцюк, голова Старокостянтинівської районної ради. Знаєте, прошу. Такий короткий коментар. Я за колгосп, тільки не в нашому селі. От якщо так по-старому, то це так от воно звучало. Насправді фінансова спроможність міста Старокостянтинів досить висока. Чому відбувається приєднання? Ну тому що, давайте об'єктивно, якщо в місті проживає на сьогоднішній день 40 тисяч, а приєднується там, умовно кажучи, 10 сільських рад, в яких проживає 10 тисяч, то робити перевибори мера в цій громаді не є доцільним, адже мера обрали набагато більшою кількістю виборців. І така процедура передбачена законом України про приєднання до міст обласного значення. Міста ж є різні, насправді. Ми ж не говоримо тільки міста Хмельницької області, ми говоримо про міста України. В нас є 100-тисячні міста, до яких буде приєднуватись 5 сільських рад і 100 тисяч... Хмельницький. 250 тисяч. Чи Кам'янець-Подільський, до нього перспективним планом передбачено приєднання Кам'янської сільської ради. І що раді Кам'янської сільської ради мають робити перевибори мера Кам'янця-Подільського? Ну, це ж нелогічно абсолютно. Ні один мер на це не піде, ми ж свідомі цього. Тому саме така процедура, я вважаю, насправді, і, до речі, в Старокостянтинів вже відбувалися громадські слухання, я особисто був на сесії, були запрошені голови сільських рад сусідніх населених пунктів. Ну, але, на жаль, я, чесно сказати, особливо з боку районної ради, ну, поки що не побачив там зацікавленості в процесах приєднання, об'єднання, створення громад. І змісту пояснювати те, що неодноразово говорилося тут з екранів, про те, наскільки європейці, ну, не можна їх звинувачити в заангажованості. Європейці один за одним повторюють це вже, ну, таку як мантру, що найефективніша реформа, яка впроваджується в Україні, це реформа децентралізації. Ну, будемо об'єктивними, ви ж свідомі, що вони приїжджають сюди і бачать ситуацію безпосередньо, що відбувається. І як я, ви знаєте, я сьогодні був в Дунаєвецькій селищній раді. Станція Дунаївці, ми так на неї кажемо, не міській, а селищній, підкреслюю. Це різні громади, для тих, хто не знає. І Антон Петрович Камінський сьогодні сказав таку фразу. Він був заступником голови адміністрації свого часу, районної, головою районної ради. І він каже, ви знаєте, на територію моєї громади за цих 3 роки зайшло більше коштів, чим, мабуть, на територію всього Дунаєвецького району до децентралізації за весь період, відколи Україна. Тому говорити про неефективність просто неможливо на сьогоднішній день. Але, ну, хтось буде чекати, що щось зробиться краще, то хай подивимося, як цей колгосп буде розвиватися в сусідньому селі. Мені здається, що вже всі побачили, і це не 15-й рік, коли ще ніхто не знав, як воно буде. І на завершення, пане Сергію, чи може така ситуація із затягуванням процесів об'єднання от у 3 районах в найближчому майбутньому повпливати на оці от лідерські позиції, з яких ми починали розмову? Ті позиції, які Мінрегіон озвучує. Да, тому що ключовими темами сьогодні відбувається Рада регіонального розвитку, і сьогодні президент і прем'єр відкрито в присутності всієї української еліти озвучили, що плани на 19-й рік пожвавлення темпів об'єднання, завершення процесів цих, і зрозуміло, що нам би хотілося, щоб в цих процесах приймала участь уся область. Я, до речі, хочу сказати, що в Вінковецькому районі на першу сесію приїхав голова обласної адміністрації закликати місцевих депутатів, що давайте створюйте в Віньківцях, створюйте громаду. Тому що там Вінковецький район, приблизно підрахували, за цих 3 роки втратив безповоротно 45 мільйонів. Я впевнений, що за ці кошти можна було б зробити дуже багато. Ну, але опять продовжується зволікання, селищна рада чекає, що до них прийдуть, вклоняться і скажуть, ну, от, візьміть нас. Сільські голови чекають, що вклониться селищна рада, в ітогі нічого не відбувається. Закликаю всіх рухатися далі, тому що це насправді найуспішніша реформа в Україні. Дякую вам, пане Сергію, дякую всім за увагу. Ми сьогодні говорили про те, що Хмельниччина у цьому місяці лідер у рейтингу областей щодо формування ОТГ. Всім дякую, завтра у цій же порі чекатимемо вас уже з іншою темою, нехай щастить.